Не менш моторошна аварія на Черкащині. Водій вантажівки божиться, що не помітив у темряві велосипедиста. Той начебто виринув з пітьми ледь не в останню секунду і опинився просто під колесами фури. Об'їхати його шансів начебто не було, так само, як і в жертви. Не було шансів вижити. Хто ж насправді винен у цій страшній ДТП? Подивіться і не повторюйте фатальних помилок інших. У водія вантажівки тремтять руки. Щойно під колеса його багатотонки потрапив велосипедист. І хоч переляканий чоловік відразу викликав правоохоронців та швидку, але врятувати бідолаху на двоколісному медики не змогли. Траса С3, Тернопіль-Кропивницький. Тут, неподалік села Оксанина, близько 7-ї вечора сталася чергова смертельна аварія. Під колеса багатотонної вантажівки потрапив велосипедист. Вижити у бідолашного не було жодного шансу. Водій фури розповідає, все сталося за секунди. Мовляв, велосипедист виринув перед ним буквально з темряви. А розгледіти його завчасно начебто не було можливості через відсутність світловідбивних елементів на одязі жертви. Ніч темна, фари світять. Скільки ближній світ світить? 10-15 метрів. Встречні йдуть. Він без фонарей, без нічого. Я його побачив фактично. От фари, от вони, от 7 метрів. Хоч шофер вантажівки і намагався уникнути зіткнення, та все марно. Від потужного удару велосипедиста відкинуло в сторону, а його транспорт так і лишився під колесами. Отут він їхав. Я їхав понад край. У мене прямо на обліцовці, отут прямо так і вдарено. Торможення і вліво, і бах в обліцовку. Загинув 53-річний мешканець села Вільшанки. Експертиза показала, що водій вантажівки був тверезим. А от чи був алкоголь у крові велосипедиста, ще з'ясовуватимуть. Як насправді сталася аварія та чи винен далекобійник у смерті людини? Слідчі ще шукають відповіді. Якщо чоловіка визнають винним, він ризикує потрапити за грати на 8 років.